Микола Бурачик – український живописець, письменник, мистецтвознавець. Після навчання перебував у Парижі, де активно вивчав набутки французької школи. Улюбленими його мотивами були села на берегах річок, затишні хати під сонцем, квітучі городи чи осінні золоті гаї. Прагнучи створити етюд чи пейзаж-картину, він передусім вишукував форму, композицію, зізнавався: «Кохаюсь в природі, люблю кожний її шматочок, форму, освітлення, колорит». У Сумському художньому музеї зберігається два твори митця. Пейзаж «Зима, алея в саду» створений у так званий паризький період, коли художник особливо цікавився передачею світла й простору. Вертикалі дерев і контури-горизонтали з акцентом теплих барв у центрі створюють бентежну урочисту картину зимового дня. Є щось фантастично казкове в цій глибокій блакиті снігу з холодними тінями морозного повітря, залитого сонячними променями. Інший зимовий пейзаж художник назвав «Палац». Сніг, що вкрив землю пуховою подушкою, ліг на дерева, ялинки, дах і перила багатоповерхового палацу, породжує відчуття тонкого, ліричного і поетичного захоплення красою зимового дня.